18 травня, 1176-й день анексії Криму і 73-я річниця депортації кримських татар. В ефірі «Заман», я Єлизавета Цереграцька. Доброго ранку. Хвилина мовчання в полудень, ввечері реквієм в Національній опері і траурний мітинг на Майдані. В Україні вшанують пам'ять жертв депортації кримсько-татарського народу. Наші журналісти у вечірніх випусках розкажуть про те, як це було. Пам'ять жертв геноциду кримсько-татарського народу вшанують і в українських храмах. Так розпорядився патріарх Православної церкви Київського патріархату Філарет. О 12-й у всіх кафедральних храмах розпочнеться поминальний дзвін. Він триватиме 5 хвилин. В Києві дзвонитимуть у колокола в Володимирському кафедральному соборі і у монастирях. У зв'язку із Днем пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу у Генічеську пройдуть мітинг, молебен та автопробіг. Головною подією стане піша хода від громадянської блокади Криму до пункту пропуску Чонгар. Там працює наш журналіст Віктор Пономарьов. У наступних випусках він розповість про це детальніше. На Київському Майдані показали перформанс «Де вам?» продовження. За 10 хвилин актори показали історію Криму від депортації кримських татар до окупації півострова Росією. Історія кримсько-татарського народу від часів депортації до сьогодні. Саме такою була ідея акції постановки «Дівам», що відбулася 17 травня на Майдані. Смысл всего этого, да, это наша земля, которую крымско-татарский народ с собою всегда носит в сердце своем и возвращается, и постоянно возделывает эту землю, приводя ее в порядок. Финал этого перформанса – дети, то есть следующее поколение, которое обязательно вернет эту землю. Мы обязательно все вернемся сюда и будем жить, и никому больше не позволим чужим сапогом топтать нашу землю. Ліля приїхала із Криму. Жінка розповідає, під час перегляду постановки ледь стримувала емоції. Не просто слезы, обильные слезы. И не только у меня, а и у женщин, которые стояли рядом со мной. Мы просто расплакались. Після завершення постановки розпочалась щорічна акція «Запали вогник у своєму серці». Люди виклали за допомогою свічок мапу Криму, герб кримських татар та України, а також англійською слова «Ні геноциду». Сам посыл именно не обычным, да, не политическим путем, а через то, чтобы люди прочувствовали своей душой, своим сердцем те трагические события, которые произошли в ночь 17-18 мая 1944 года. Ельвір – кримський татарин. Його бабуся та дідусь були депортовані у 1944 році. Мой дедушка и моя прабабушка, они в деталях все помнят, как их выселяли. Вплоть до того, что им говорили, во сколько пришли, сколько минут дали на сборы. Потому что это их боль. И эта боль передается нам, молодому поколению. И мы должны помнить все это. Будь-який перехожий міг долучитися до акцій і вшанувати пам'ять депортованих кримських татар. Катерина Буцхрікідзе, Діана Матвіїв, Асан Емінов, «Заман», АТР. Запали вогник на шляху до повернення. На Старокиївській горі перед Національним музеєм історії України зі свічок виклали мапу Криму. Батьківщини кримських татар, яка зараз знову для багатьох із них стала недосяжною мрією. Зажечь свечку, память татарина Руслана, который вместе с моим мужем был и на Майдане Независимости, и который пошел добровольцем в батальоне «Айдар». И сейчас его нет, к сожалению, в живых. Его сердце остановилось так же, как моего мужа, за свободу Украины и за Крым. Напередодні Дня пам'яті жертв депортації кримсько-татарського народу у Бахчисараї пройшов турнір з вільної боротьби «УНУТМА». Біля 100 юних спортсменів від 7 до 16 років розіграли 10 комплектів медалей у 10 вагових категоріях. Турнір, присвячений 18 травня, проводиться вже другий рік поспіль. Всі учасники та призери отримали дипломи і пам'ятні призи.
Представникам Генерального консульства України вперше за рік утримання дозволили зустрітися з Русланом Зейтулаєвим. Зараз він знаходиться в ростовському СІЗО. Вже триває третій день голодування кримчанина. Це знак протесту проти порушення його прав та політичних репресій кримсько-татарського народу з боку Російської Федерації в окупованому Криму. Як відмічають у консульстві, Руслан вже втратив біля кілограму ваги. 7-й міжнародний фестиваль «Книжковий арсенал» відкрився у мистецькому арсеналі. Там представлять свої новинки більше ніж 150 видавництв. Тут можна купити книжки, які важко знайти в мережевих магазинах, книжки, написані шрифтом Брайля, стати учасником культурно-освітніх проєктів і навіть зробити закладку на 3D-принтері. На цю годину це все. Гульсум Халілова та Лідія Полянська вже готові продовжити ранкову програму «Уян Халким Уян». Наступний випуск новин дивіться за годину. Залишайтеся з АТР.